Від проїзної частини до тротуарів. На Дніпропетровщині стартував ремонт доріг. Де саме проводять роботи, які ділянки найпроблемніші та які виникають складнощі? Про це у нашій студії розповість начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Вітаю вас. Вітаю. Пане Олександре, зазвичай у квітні вже стартує ремонт доріг. Скажіть, де вже розпочались роботи? Ну, на початку хотів би сказати важливість доріг Дніпропетровщини, саме Дніпропетровщини, тому що ми дійсно стали транспортним хабом. Якщо подивитися через наші дороги, де евакуація поранених і тимчасово переміщені особи теж рухаються нашими дорогами, ми на балансі служби знаходиться 3054 кілометри державних доріг. Це дороги національні, регіональні, територіальні, дороги, які дуже важливі в роботі дорожної інфраструктури. Тобто ми виключно працюємо над усуненням недоліків, які дозволяють підтримувати дороги в проїзному стані. Ми стараємося приділити увагу саме державним дорогам. У нас дорога так Н-31, у нас на зараз працює дві бригади, які у нас і приблизна протяжність, ну, на якої ділянки ми працюємо, це 70 кілометрів. І зараз на цій ділянці працюють у нас дві бригади, які усунують недоліки. Це більш всього навантажена дорога. Дорога в напрямку Синельникова. Зараз у нас теж там працює ремонтна бригада, яка також працює в об'єму виключно експлуатаційного отримання. Тобто ми виконуємо ямковий ремонт на цій ділянці. А от скільки плануєте відремонтувати цьогоріч доріг? Першу увагу ми приділяємо саме національним дорогам. Це от дорога Н-31. Потім у нас іде регіональні дороги і тільки після цього територіальні. Треба мати розуміння, що на зараз у нас немає такого об'єму фінансування, щоб одномоменту працювати на всіх 3000 кілометрів доріг. Тому ми особливу увагу приділяємо саме дорогам першої категорії. А от які у нас на Дніпропетровщині є найпроблемніші ділянки і чи будете ви їх цьогоріч ремонтувати? Ну, проблемна – це Н-31. Це дорога, яка саме йде з Києва, тобто це дорога, яка має великий трафік руху, на якій, можна сказати, у нас зараз і працює там дві бригади для того, щоб вона була в якісному стані. Ну, поки ця дорога у нас в пріоритеті. Дорога Р-85 від Дніпра до Синельникова. От вона теж велика дорога, зараз вона витримує дуже велике навантаження, там великий рух транспорту. Теж на цій ділянці працює у нас техніка. Ми б хотіли би все підтримувати, але ж, на жаль, у нас зараз обмежене фінансування. Тому треба якось з порозумінням відноситися до того, що зараз ми не можемо в повному об'ємі провести ремонтні роботи на всіх ділянках. А от ви кажете, що зараз обмежене фінансування. Чи вистачає тих коштів, які є на відновлення доріг і на їх утримання? В повному об'ємі на 3000 кілометрів доріг, ну, на жаль, повністю фінансування немає. Але ж ми про пріоритети виділяємо ті дороги, які у першу чергу повинні отримати ремонт. Ті дороги, які сьогодні дійсно в пріоритеті. І тому по пріоритетності ми проводимо ремонтні роботи саме на цих напрямках. Коли все зміниться, ми приступимо і до нового будівництва, і відремонтуємо всі дороги, але ж після закінчення військового стану. А яка зараз ситуація з масштабними проєктами великого будівництва? Ті проєкти, ну, от що, скажімо, у нас на зараз не вистачає, це дорога Н-31. Це дорога, яку ми вже майже в 22-му році повинні були закінчити. Залишилося 28 кілометрів нового будівництва. Десь відсотків, так порахувати, відсотків на 30 у нас ця дорога вже побудована. В 22-му році ми повинні були її закінчити. Якщо б у нас вистачило часу, то ми б її закінчили. І дійсно Дніпропетровщина б мала зірочку, таку центральну дорогу в якісному першої категорії з двома напрямками смуги в одному напрямку, дві полоси смуги в одному напрямку. Тобто це дорога дійсно сучасна. Поки цей проєкт не реалізований, але ж я думаю, що після закінчення військового стану це буде пріоритетний напрямок, який ми будемо закінчувати. Дякую вам, Олександре. Дякую. Нагадаю, до нашої студії завітав начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Він розказав про масштаби робіт та складнощі, які виникають на ділянках.